Слава Україні! Розпочалась 461-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на 30 травня 2023 року з 23:30 до 4:30 ранку російські окупаційні війська вкотре атакували Україну іранськими ударними безпілотниками «Шахет». Загалом із півночі та півдня зафіксовано пуски 31-го дрона «Камікадзе». Наші воїни знищили 29 ударних БПЛА. Майже усі дрони уражені на підступах до столиці та у небі Києва. Протягом минулої доби Російська Федерація завдала 2 масованих ракетно-авіаційних удари по території України. Вчора вночі противник застосував крилаті ракети повітряного базування Х-101, Х-555 та у іранській ударній БПЛА Шахет-136, 131. Силами та засобами повітряних командувань у взаємодії із протиповітряною обороною інших складових Сил оборони України знищено 36 із 40 крилатих ракет Х-101, Х-555 та 30 із 38 ударних БПЛА «Шахет». Вчора в день противник застосував крилаті та балістичні ракети оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер» по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури міста Києва. Силами та засобами повітряних сил Збройних сил України 11 з 11 ракет були знищені. Загалом протягом минулої доби противник завдав 62 авіаційних удари та здійснив 54 обстріли з реактивних систем залпового вогню. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Пошкоджено приватні житлові будинки, інша інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили 27 ворожих атак. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається сталою. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. Протягом минулої доби противник завдав авіаційного удару в районі Мілового Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів – серед Набуда, Павлівка, Катеринівка, Шевченкова, Велика Писарівка Сумської області, а також Уди, Стрілеча, Глибоке, Мороховець, Тернова, Ізбицьке, Стариця, Гатище, Вовчанськ, Плетенівка, Тихе, Вовчанські хутори, Мала Вовча, Варварівка, Бударки, Землянки, Чугунівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки, Крохмального Харківської області та Новоселівського і Стельмахівки Луганської. Завдав авіаційного удару в районі Стельмахівки. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Колодязне, Кам'янка, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Петропавлівка, Кучерівка, Кислівка, Глушківка, Берестове та Богуславка Харківської області. На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник наступальних дій не проводив. Завдав ракетного удару в районі Лиману та авіаційного удару в районі Білогорівки Луганської області. Сіверськ і Спирна Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області та Спирне Донецької області. На Бахмутському напрямку протягом доби противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційного удару в районі Торецька Донецької області. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Краматорськ, Тихонівка, Оріхово-Василівка, Бахмут, Часів'яр, Іванівське, Притечене, Біла Гора, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів в районах Авдіївки та Водяного. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Первомайське та Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили 12 атак противника в районі міста Мар'їнка. Ворог завдав авіаційного удару в районі Георгіївки. В той же час ворожих обстрілів зазнали Мар'їнка та Георгіївка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Вугледара та Причистівки. Здійснив обстріли населених пунктів Парасковіївка, Новомихайлівка, Вугледар, Новоукраїнка, Причистівка та Шахтарське. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаційних ударів в районах Гуляйполе і Малатокмачка Запорізької області. Здійснив обстріли населених пунктів Времівка, Зелене Поле, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Малатокмачка, Новоданилівка,
Оріхів, Новоандріївка та Степногірськ Запорізької області, Качкарівка, Милове, Козацьке, Бургунка, Львове, Іванівка, Антонівка, Комишани, Дніпровське, Кізомис, Херсонської області та місто Херсон. Противник посилив контррозвідувальні заходи у тимчасово захопленому Скадовському районі Херсонської області. Окупанти здійснюють масові рейди по будинках та квартирах місцевих мешканців, перевіряють особисті документи та мобільні пристрої. Таким чином окупанти намагаються залякати місцеве населення та виявити тих, хто допомагає силам оборони України. Українська авіація за добу завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Також минулої доби було знищено 4 ворожих розвідувальних БПЛА різного типу. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження озброєння, військової техніки, склад боєприпасів, 3 засоби протиповітряної оборони та 3 важливих цілі противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 410 російських окупантів, знищили 1 танк, 2 бойових броньованих машини, 10 артилерійських систем, 1 засіб ППО, 38 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 51 крилату ракету, 12 автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!